Казки верховина. Дяк Крадош і Піп Чорнокнижник. У інному селові Піп із Дяком любилися упити. Або упити, гейся знає, треба дудки мати. Раз за погарчиком винася розговорили, та й каже попові Дяк: «Позирайте, отче, що ми вчинимо. Я украду волію, спрячу їх у хащі, а газдуєм зажену й два, та впуєм ошисте великий чорнокнижник. Вам не тяжкому буде помочи, бо я вам упоїм, де спрячу тих волів. А зиск із того діла гарантований». Уцінив Піп Дяковий наверх, договорилися. Так і на другий день так учинили. Пішов Дяк, украв волію, пригнав у хащу і прив'язав від великому Кимакові. А газданий бурак ходить, глядать волів, не годин найти. Під вечір стрітив газда Дяка, а тодгося звідать: «Що, Іванку, не знайшовись волів?» «Йой, прошу вас, не є волівих, нігде не є. Де ли мем не глядав, не є», каже му зажурено газда, а Дяк му відповідає: «Пан Превелебний, великий чорнокнижник, він вам уповість, де суть воли». «Йой, кіть би дав Бог, убося мої воли найшли, я би Превелебному єдного таку й дав». Затим пішов чоловік від попові. «Щося, Іванку, журиш?» «Йой, пане, тать волію ми украли. Демлем їх не глядав, а найтим не годен. Чує, мож, баяти знаєте?» Піп узяв велику стару книжку, позирав у неї, раз на Івана. «Айно, никай, але туй пише, ош твої воли там, де сонце сходить, прив'язані сутит Кимакові». Пішов челядник у хащу та й найшов волів епен там, де указав му Піп. Пригнав їх домі, а попові заплатив 100 сріберних. «Ну, та тепер є вже за що гостити», радувалися Піп із Дяком. Та й далеко пішла фама, що Піп – великий чорнокнижник. А й бо раз у іної паніки пропав дорогий перстень. Паніка нараз до попа пішла, а й бо не Дяк перстень украв, та Піп і не знав, що відповісти. Думав, та й каже жоні: «Служаниця твоя перстень уєнної сміттям винесла гет, а там його пуляк примкнув». Та й все. Наказала паніка пуляка зарізати. І за правду найшли йому у волі перстень. Паніка на радостях дала Превелебному 200 золотих. Після сякого ушитки за чудного попася дізнали. У шитких новинках писали, що такого чорнокнижника Піп на світові не є. А через деякий час у одного пана украли ладу з грішми. Пан довго не чекав, та й нараз загнав іношів за попом. Забрали його, закрили його у хижі, та й пригрозив му пан, ож кіт ладу не найде, та дістане кербачом. Піп сидить, у книжку вже не позирать, а й сидить молиться, аби його Бог від біди збавив. Учули іноші, що чорнокнижник прийшов, та й напудилися, бо то вони у газди гроші вкрали. Зажурилися, ож піло їм буде, кі чорнокнижник їх прозрадить, це не. Зобралися вшитки в рукаш, та й рішили послухати, що там Піп чинить. Кажуть єдному іношові: «Ану, іди лем, Іване, під оболок та попзирай, що там чорнокнижник робить». Пішов Іван, натягаться в оболок та й видить, як се Піп молить. Туйки перві кугути закукурікали. Піп каже: уже єден туй». Напудився Іван, бо подумав, що Піп за нього каже, та й побіг ід цим ворам. «Біда, братчики, коли м подійшов, та Піп поповів: хвала Богу, вже єден туй. Яся туди не верну, іди ти, Грицьку, ти йди послухай». Прийшов під оболок Грицько слухать. Кугути закукурікали другий раз. А Піп: хвала Богу, туй є й другий. Піло й діло, хлопці, устиг їм прийти, а Піп уже оповів: хвала Богу, туй є й другий. Третього іноша звали Хрипта. Перші два му кажуть: «Ану ти, Хрипто, йди слухай, а й болем так убить, я не увидю». Прийшов Хрипта під оболок, Піп стоїть коло пеци, знявлися сорочку, гріється хребет. Коли кугути закукурікали, Піп оповів: хвала Богу, і третій тує. Та й так від тому добавив: «Йой, хребтура, як тя ушвака от завтра». Такся Хрипта перепудив, що втікавчися мало не побив.
Йой, біда, треба йти просити попа інчак нам конець, зажурено каже цимбурам Хрипта. Рішили вони піти за попом та вшиткому розказати. Пішли по доболок, поклопкали. Що вам треба, небожата? Пане, дуже вас просимо, не прозраджуйте нас, ми подуростися на панові гроші злакомили. Будьте такі добрі, ми вам заплатимо, айбо пуйте панові, що то тоткось другий украв. Добрі, нічому за вас не вповім, на других укажу. Уповім пів, айбо про себе такся зрадував, що муся признали. А де суд гроші? У гнию сме спрятали, пане, відповіло мой іноші. Із рана за попом прийшов пан, та й жадать від нього поміч. Піпся пару раз у книжку понатягав та й каже: крадуші гроші у гнию спрятали. Уйшов пан от попа та й гойка тиношам: Хрипто, Іване, ану ж бігом гній копати. Ну, Хрипта знає, де гроші суд, бо він їх там запрятав, так і нараз їх там знайшов. Пан ся зрадував, вже знайшлися гроші, дав іношам на алдомаш, а попові 300 стріберних. Радувався піп, що вшиткося так обійшло, а й бо зачав потихо думати, ба як би ся то йде доброї слави знебити. Рішив дяка закликати, аби му то дащо порадив. Ну, дяку, брате, порадились ми, як чорнокнижником стати, а тепер будь добрий порадь, як ся того збити, бо уже му твердих руках був. Привелебний пане, та й се легко є діло. Запаліть се хижу та говоріть, що згоріла ваша книжка, а без книжки нечисте не гонни, навергнув поповідяк. Так піп і вчинив. Запалив се хижу, згоріла, а кить від ньому якось приходжував, та піп казав, що без книжки ніч не годен. На сьому казуці конець, пес забився в горниць.